У Мукачеві зловмисниця пограбувала неповнолітню дівчину. Днями до поліції Мукачева звернулася 17-річна студентка місцевого університету, яка розповіла, що йшла вулицею Миру. Як раптом невідома особа вирвала у неї з рук мобільний телефон, після чого втекла. Поліцейські негайно відреагували на виклик та почали пошуки зловмисниці. Поліцейські опрацювали записи з камер відеоспостереження та швидко встановили особу, причетну до злочину. Нею виявилася раніше судима 39-річна місцева мешканка. У зловмисниці слідчі вилучили мобільний телефон та повернули потерпілій дівчині. Наразі відкрито кримінальне провадження.